В Україну прийшла справжня зима зі снігом, морозами та хуртовинами. Через сніговий буревій без світла залишилися понад 500 населених пунктів одразу в 14 областях. Кількість дорожніх пригод зросла в рази. Через ошеледицю автомобілі на трасах крутило, мов іграшки. Маршрутки та автобуси вимушені були змінювати графіки руху, а комунальники склали перший цьогоріч іспит на готовність до зими. Сумщина, ранок. Люди йдуть до автобусної зупинки, аби доїхати на роботу, але маршрутки не їдуть. Отут можна їхати, а далі не можна. Там повний взагалі. Невеличкий мороз перетворив мокрі після нічного снігу дороги на суцільні ковзанки. Після дождя пішов сніг, і асфальт покрився льдом. Це вже Київщина, в'їзд в область. Просто біля знаку одразу дві фури розвернуло. Сергій їхав з Росії до Молдови. Не доїхав. Я не пострадав, машина пострадала. Менш як за кілометр ще три скручені та побиті фури. Підйоми, виходить, йдуть, і оце вони завантажені фури, тобто не можуть виїхати. Інспектор Попович розповідає, це вже пороз'їжджалися. Вночі тут буксували десятками. Та десь 50 було. Але все витягнули вже по цього, недоліки ці, так сказати, поусували. Дорожники всіх повідомили. А ось так напередодні ввечері виглядала столиця. Перший такий снігопад. Зараз перевірка роботи ШО. Хлопці, у нас часу до ранку мало. Мало. Голова Києва готовність до роботи тракторів та двірників інспектує особисто і лишається незадоволеним. Водії не знають своїх маршрутів, щоразу повертаючись на базу, аби спитати, де чистити далі. А частина техніки взагалі простоює, бо зламана або ж бракує водіїв. А що стоїмо? Дем казівку здобувати. Казівку нам не вдалося набрати в цьому году повне кількість. Попри усі проблеми, першу справжню хуртовину цієї зими столичні комунальники перемогли. Вранці на водіїв чекали розчищені дороги. Двірники продовжували прибирати тротуари. На завтра ж, за прогнозами синоптиків, все це має розтанути. Хоча самі кияни, як видно з всього, за снігом скучили. Неллі Ковальська, Наталя Нагорна та Вадим Литвин. Спецкор 2+2.